Сьогодні у нас особливий гість. Ми хочемо поговорити про церкву під час війни. Відповідь євангельської спільноти, вона була досить особлива. Моє, твоє, я маю більше. В вашому розумінні майбутнє церкви, то, як вона має виглядати, це... Ви слухаєте подкаст про учнівство як спосіб життя і церкву щоденно, як ком'юніті 24/7. Привіт, дорогі друзі. Привіт. Ми раді знову бути з вами. Цей подкаст «Що церква?». На попередніх епізодах ми говорили про ритми учнівства, а потім ми говорили про те, як знаходити людей миру, як знаходити людей, з ким будувати ці стосунки і робити учнівство. Сьогодні у нас особливий гість Саша Воляник. Він зараз представиться. І ми піднімаємо таке цікаве питання про церкву під час війни. Багато чого помінялось. Ми хочемо поговорити про проблеми, які є, і про можливості. Саша має великий досвід, ми давно друзі. До речі, ми зараз у файному місті, в Тернополі. І я в захваті від того, як церкви об'єдналися. І взагалом, взагалі ми бачили це, що церкви стали б співпрацювати краще. Звичайно, є були і проблеми, але загалом, я думаю, що це було класно, що Божий народ, Божі люди відповіли на цей виклик. Але ми хочемо говорити, що далі, і що було, і як будемо рухатись далі. Зрозуміло. Вітаю, друзі, мені справді приємно бути знову з друзями. З Джорджем ми знайомі вже дуже багато років. І ми мали можливість запросити їх або зробити все для того, щоб вони могли розпочати церкву Голгофи в Тернополі. Мене звати Саша Воляник, і я є один з керівників молодь з місією в Східній Європі. І я сам тернополянин, живу в цьому місті, прожив все своє життя і служу вже тут протягом останніх 27 років. І так як Джордж підкреслив, коли почалась війна, то відповідь, особливо євангельської спільноти тут в Тернополі, вона була досить особливим. Так було цікаво, що за 10 днів до того, як почалась війна, ми запланували пасторську зустріч у нас на місії, молодь з місією, якраз на той самий день, коли почалась війна, 24-го, 9-го ранку. І, в принципі, війна почалась в 5-й годині ранку, в 9-й годині ранку ми вже всі зібралися разом. На нас місії того разу всі знайшли час, всі пастори, щоб прийти. І ми прямо там на місці, буквально за години часу, ми сформували основне ядро штабу гуманітарного, розподілили обов'язки і пішли працювати. І ми змогли відкрити 23 притулки в Тернополі, які приймали біженців, через те, що хвиля біженців була дуже велика. Були дні в березні, що ми приймали до 3,5 тисяч біженців кожну ніч. І по великому рахунку, Іванівська церква була багато більш готова приймати біженців і працювати в кризі, чим сама держава. І тому це було приємно було побачити, що ми об'єднали весь свій ресурс, там не було моє, твоє, я маю більше. Перший день ми не мали матрасів, а керівник нашої бази тут в Тернополі, він закінчив будинок, і в нього залишилося 100 квадратних метрів пінопласту. І це були перші матраси, які ми мали. Це був пінопласт, який ми просто кинули на підлоги і змогли людей приймати. Тому досвід нашого Тернополя, він до певної міри є унікальний. І я думаю, що якщо говорити про перемоги, це була одна з наших перемог, що ми були в єдності. Звичайно, це не сталося на порожньому місці через те, що у нас пасторські спілкування, кожен місяць ми маємо пасторські сніданки. Це вже є протягом 22 років. Тобто ми разом старіємо вже протягом 22 років. І в нас є цей рівень стосунків довіри, що ми могли собі оце дозволити. І ми побачили, наскільки це було важливо мати цей міцний фундамент. Якщо говорити чуть-чуть про проблему, це навіть не то, що проблема, а це певно, що мати розуміння, як бігти на марафонську дистанцію у цій єдності. Через те, що
На спринтерську ми об'єдналися, ми взяли себе в руки і ми пішли. Хоча ми поняття не мали, скільки це часу займе. І коли пройшло вже 4-5 місяців, десь внутрішньо в кожного у нас є бажання якомога швидше повернутися до того, як було раніше. Бо на початках ми повиймали в церковних приміщеннях там лавки, крісла, положили просто матраси, і богослужіння на деяких церков не проводилось через те, що ну, всі місця були зайняті. А зараз ми хочемо вернутися хоч до чогось того, що для нас таке звичне, приємне, знайоме. Але якщо ми кажемо, що все навколо нас змінилося, і ми змінилися, то я думаю, що церковні общини повинні теж мінятися. І, да, і різні є ситуації, і різні виклики. Як я бачу, ну, якщо взяти приклади, то, допустим, є одна церква в Харкові наша, і вона розуміла, всі поїхали. Да, всі, і тепер теж вони думають, ну, наша церква, наша церква немає, пастора немає. Да. І, вони, і деякі очікування, що повернеться, але що робити далі? Як на такі виклики відповідати? Я думаю, що точно так, як ми родилися і виросли, в нас закладаються певні моделі поведінки. І для нас вони є, що ми не ставимо під сумнів, і ми розуміємо, що має виглядати ось так, і до певної міри навіть ось так тільки і є правильно. Більше того, в деяких церковних общинах деякі традиції чи ритуали, вони взагалі введені десь в ту категорію, що якщо ось так, це є правильно і це є святе. А якщо ось так, це вже ну, практично гріх. І для людей, коли вони гублять оце все, що було звичне, вони стають такі дуже розгублені і на роздоріжжі, а як далі, а що далі? І я думаю, що це чудовий момент, який ми можемо повернутися і перечитувати дії святих апостолів. Ну, через те, що я думаю, що якщо ми читаємо, особливо там Євангелія від Івана, там в всіх Євангеліях і в діях святих апостолів, Ісус до певної міри принципово не залишив якоїсь конкретної моделі богослужіння, те, що ми називаємо, з пунктами 1, 2, 3, 4, 5. Через те, що я думаю, що для нього основою всього це є любов до Господа і любов до один до одного. І все це є побудовано на живому, правильному спілкуванні. І тому зараз, попадаючи в такі обставини, нам треба реально почати переосмислювати, як ми проводимо, як має богослужіння проходити, як воно має виглядати. Я думаю, що ми дуже класно показати якийсь приклад, да, історію. Мені дуже цікаво, ми на днях говорили про проєкт My Home. Да, мій дім. Мій дім. Мій дім. Мені цікаво, тому що це допомога фізична, да, це співпраця з підприємцями. І там різні люди з різних церков. Як має виглядати, коли, якщо це ви хочете допомогти одному селу, де ну, все знищено. Просто розкажіть більше про цей проєкт, і як ти бачиш, як має виглядати церква там? Ну, завжди церква це має бути відображення Ісуса Христа. Це не тільки в словах, а реально і в дії. І, наприклад, люди, з якими ми працюємо над тим проєктом зараз, я не знав про їхнє існування взагалі до початку війни. І вони всі попали до нас на місці тут в Тернополі як біженці, а потім вони стали водіями каравану евакуації з Краматорська, з Бахмута. І після того, коли ця фаза гарячої евакуації у нас закінчилась, ми зібралися знову разом, що ми робимо далі через те, що потреби багато є. І прийняли рішення, частина цих хлопців, вони поїхали в Мущун в Київську область біля Гостомеля для того, щоб допомогти відбудовувати. Вони є всі з різних областей, вони є всі з різних церков. І те, що ми почали робити зараз, то до цього проєкту приєднуються інші деномінації, інші місіонерські організації, інші фонди, але жоден з нас не піднімає якогось прапора і каже, що я ось це роблю. Цей проєкт називається «Мій дім». Через те, що
людям потрібно мати те місце, де вони скажуть, це є мій дім. І кожну суботу ми в цьому селі, ну, цілий тиждень працюємо, привозимо ці маленькі будиночки. Якщо в двох словах, то це проект «Мій дім» – це модульні будинки. Модульні будинки, да, які робляться на іншому місці. І потім за допомогою грузовика з маніпулятором привозяться на місце, де потрібний цей будинок. Ми його ставимо, під'єднуємо до електрики, під'єднуємо так само до води, до септика, допомагаємо людям, щоб вони повернулися до звичайного життя. То це якраз є проект. Але ми не тільки там матеріальну допомогу даємо, там, звичайно, що продукти ми допомагаємо. Кожну суботу ми збираємо село на святкування. Це є там барбекю, там хот-доги, гамбургери, плов хлопці зварили. Там є прославлення, там є час, коли моляться за людей, хтось поділиться словом. Але це є ця площадка, де кожен відчуває, що він може прийти туди. Люди, які приймають участь в цих програмах, це є молодь з різних церков. Адвентисти сьомого дня, харизматична церква з Києва, хлопці з Одеської області, з Ізмаїла, Запорізької області. Тобто саме розуміння оцих всіх деноминаційних речей, вони просто не повністю розмиті через те, що це є наша спільна справа. І те, що відбувається, там закладається фундамент довіри. І от на цій довірі ми встроїмо ці взаємовідносини один з одним, і вони, звичайно, будуть мати багато інший результат через те, що я знаю тебе. Ти не тільки появився в неділю з 10 до 12, а ти приїжджаєш в понеділок в 9 годині ранку з лопатою, привозиш щебень і розчин, і ми разом працюємо. А потім ми разом сидимо і ми їмо, разом молимося. Розумієте, про що я говорю? І, знову ж таки, ми повертаємося до дії святих апостолів до певної міри. Тобто, ми там в перших випусках ми перед відео пускали там інтро, що війна в 20-му ковід був викликом, зараз війна ще більше виклик, і церква зараз відповідає на цей виклик, вона приймає його, і це дійсно надихає. І така співпраця міжденомінаційна, не звертаючи увагу на дійсно питання другого степені, да? Просто поширюючи цю Божу любов. І тобто, якщо я розумію, в вашому розумінні майбутнє церкви, то як вона має виглядати, це ось така співпраця. Моє глибоке переконання, що є тільки одна церква, це є церква Ісуса Христа. Ми маємо дуже багато церковних общин, які поділяються на різні конфесії, деномінації, в силу їхнього доктринального розуміння. А особливо молоде покоління, воно перестає сприймати оці всі деномінаційні речі та, чи доктринальні відмінності через те, що вони шукають цього живого спілкування і взаємодія, дух в дусі, і ми разом розвиваємося і стаємо більше похожі на Христа. І тому, що ви мене правильно зрозуміли, я не маю нічого особисто проти моделі церковних общин, які зараз є. Вони мають право на життя, і вони будуть продовжувати розвиватися і виконувати свою роль в суспільстві, то наскільки вони це розуміють. Але якщо ми говоримо, що війна все змінила, то модель церкви, вона також повинна мінятися. І я більше бачу майбутнє, оце взаємодія справжня, коли ти маєш глибокі взаємовідносини, що ти можеш бути вразливим, а що ти можеш бути підзвітним не через те, що тебе контролюють, а через те, що ти хочеш бути підзвітний з тими людьми. Але ти можеш бути підзвітний з тою людиною тільки тому, що ти глибоко знаєш цю людину. І ти знаєш, що вона тебе не відкинуть. Ти знаєш, що вона тебе прийме, обійме, і ви разом будете проходити якісь певні важкі моменти. Звичайно, в моєму розумінні такі общини, вони будуть багато, певно, що меншими в розмірі іменно оцього розуміння близьких взаємостосунків. І в той самий час я бачу, що є місце для такого спільного святкування, коли оці невеличкі общини, сім'ї, вони збираються разом для того, щоб святкувати Ісуса Христа і того, що Він робить в їхньому житті. Щоб розуміти,
який має набагато більше, ніж оця маленька общинка там, на 10-12 mm-hmm. чоловік. І мені цікаво просто, що я знаю про цей проєкт, ми трошки співпрацюємо разом. Дуже співпрацюємо разом, і я дуже вдячний за цю співпрацю. Але що цікаво, що ми не тільки, це не тільки церкви. Це, бо ми змогли, там це довга історія, але просто один із інвесторів зараз, mm-hmm. людина не з церкви, mm-hmm. зовсім не з церкви, але mm-hmm. він дає там на 50 будинків гроші. Тому що він вірить в це, він каже, це класно, я хочу бути Христом, хочу так. До речі, важливе уточнення, що ці будинки безкоштовно. Звичайно. Так. І тому, і для мене постає питання, тому що ми з Ілією теж в Києві спілкувалися з підприємцями, не з церкви, не церковані, хороші наші друзі. І вони теж, ми теж оце співпраці, так? Теж співпрацюємо з ними. І вони знають, хто ми, і в нас теж є хороші розмови з ними про uh-huh. Бога, про віру. Я не знаю, яке питання тут. Не знаю, як церква, як можемо далі співпрацювати і виконувати нашу місію? Uh-huh. Чи що наша місія? Да? Uh-huh. Я думаю, що знову ж таки, ми йдемо до того моменту, що ми повинні мати відкриття, що в Бога немає духовного і світського розрізнення через mm-hmm. те, що він все створив, і це все його. Mm-hmm. І ми, в принципі, створили певні стереотипи, і ми mm-hmm. дали певні визначення речам. Це є служіння, оце те, що треба для Бога, а це не треба для Бога. Ну, в принципі, все, що, ну, як написано в слові, що все, що робите, робіть як для Господа. Mm-hmm. І якщо, наприклад, Бог покликав мене в сферу еклезія, тобто в церковну сферу, я повинен чітко сказати, Господи, я буду це робити через те, що це є моє покликання, я mm-hmm. тобі послушний. Бізнесмен для Бога, те, що він робить, воно є точно так само важливим наскільки те, що я працюю в духовній сфері. Mm-hmm. Все. Воно не розділяється. Воно не можна mm-hmm. розділяти ні в якому випадку через те, що це все його. І тому, якщо бізнесмен має це відкриття, що його служіння в церкві – це не приносити десятину і в недільні богослужіння бути там ашером там, в групі порядку. І це він робить якісь духовні речі. Ні. Він дає робочі місця, його бізнес, він дає найкращий продукт або найкращу послугу, як побічний ефект, він отримує прибуток, який ми можемо ділитися, благословляти іншим. Це є духовні речі. І тому, якщо бізнесмени хочуть приймати участь в якихось цих речах, це прекрасно. Так. Да. Бо готує країну до зими. Абсолютно. Відновлює Україну. Да. Однозначно. І ми, як я бачу, мені здається, що як церква, якщо це Боже ком'юніті, це Божа спільнота, да? Uh-huh. І тому ми показуємо, як мені от церква показує ком'юніті, спільнота, як Бог задумав на початку. Тобто це співпраці з ним, співпраці один з одним, щоб приносити, щоб працювати з його творінням, щоб робити ще кращі речі. Да? Там все, ну, шалом, якщо сказати на івриті, процвітання. І тому, як я бачу, от ми співпрацюючи з нашими друзями, там, підприємцями, mm-hmm. ми показуємо, ось як виглядає Боже царство. Так. Боже спільнота. Да? Тобто це величезне свідчення. Тому що люди бачать це, ми стикаємося mm-hmm. з ним, да? Люди кажуть, хто ви такі? Звідки ви прийшли? Може, так має працювати. Да? І тому я не знаю, я бачу, ми говорили про це трошки перед, що є виклики, але маємо розглядати як можливості. Однозначно. І є навіть вікно зараз до нас. Тобто, мені здається, церкви стикалися з тим, що нам треба бути дуже практичними зараз. Тому що люди гинуть, люди потребують житла і так далі. Але я боюсь, що потім ми повернемось до звичного способу. Да? Ми не вивчимо цей урок. Тому що я думаю, що церква мала би до цього бути залучена в цьому. Співпрацювати з бізнесменами, щоб покращити Боже творіння, щоб показати його царство. Тому що люди потім скажуть, я хочу це. Я хочу теж бути послідовником Ісуса. Тому що я розумію, що я був створений для цього. Ну, я думаю, що ми можемо повернутися в часи служіння Ісуса Христа через те, що в тому середовищі, в якому він служив, я думаю, в нього було багато більше викликів, ніж в нас зараз. Ага, ну да. І, так, і ми говоримо про моральне падіння суспільства. Тоді ми говоримо про
між собою там фарисеї, садукеї. Mm-hmm. Це те, що до нас дійшло. Я думаю, що воно багато більш комплексне. І, звичайно, коли Ісус мав можливість, він говорив досить тверді речі і називав mm-hmm. речі своїми іменами. Але в більшості своїй, те, що він зробив, він запропонував альтернативу. Mm-hmm. І вона була справжня. І люди просто побачили, попробували, це спрацювало, і вони зреагували на цю альтернативу. Mm-hmm. І я думаю, що зараз, щоб ми не втрачали час на якісь війни між общинами, там доказувати, от ця модель зараз правильніша, mm-hmm. ця модель mm-hmm. не до кінця правильніша, просто шукати оцеї спільності для того, щоб запропонувати так. альтернативу, і намагатися якимось чином служити общинам, які бачать це трошки по-іншому, так. щоб бути для них благословіння. Таким чином ми зможемо зберегти нормальні стосунки з общинами, які по іншій моделі працюють, і в той самий час активно продовжувати працювати, запропоновуючи альтернативу. Це дуже класно. Але це треба бути чутливим, гнучким, зрілим. Любити. Так, я би сказав, що навіть якщо от, просто що я бачу, да, і навіть як оці назвати стандартні церкви, да, те, що ми робили, як традиційні. Традиційні, як ти кажеш, має право на існування. Це супер. Єдине, що я би сказав, що зараз, що я бачу, приходять біженці, да, переселенці, і особливо це бачу в Європі, тому що я живу в Будапешті зараз. Там в основному жінки з дітьми. І тому недільне служіння, хоч воно корисно, добре, недостатньо. Звичайно. Тому що для того, щоб допомогти людині зростати в вірі, тому, і в житті, розуміти, що вона робить. І тому що цим жінкам кажуть, класно, ми провели 2-3 години, співали, що далі, як нам, щоб знайти роботу? А наші діти, куди вони будуть ходити до школи? Я не знаю цієї мови. Так. Ну, це я говорю про Європу. Ну, в Україні інший набір викликів, але так само він треба, вони втратили свої... Все життя. Що зараз робити? Як починати з нуля? Я можу дати їм там просто... Приходить пакет неділю, з їжею. Пакет з їжею, приходить неділю. Ну, і Біблія. Ну, Бог, Бог нас не створив, щоб бути в неділю в церкві. А Бог створив нас бути в ком'юніті, в спільноті. А в спільноті, от мені сподобалось, як ви сказали, що там ви бачите людину не тільки в неділю там кілька годин, а ви бачите її в понеділок о 9 ранку з лопатою, і яка гребе щебінь. Працюєте разом. Так, з місцевими разом. І насправді, як це виклик, а з іншого боку, це можливість, тому що ці люди наскільки потребують, що якщо ми покажемо просто прийняття, просто любов, просто сім'ю, бути справжньою сім'єю, да? Тож я думаю, в тому теж ключ. Ми говорили про це на інших епізодах. І коли я говорю з церквами в Європі, я кажу, просто треба дивитися на них, як на братів і сестер. Все. Якщо ваш брат втратив їм, що ви будете робити? Окей. Потребуватись. Потребуватись, так? Да? І що я казав? І як я це бачу, коли це відбувається, ну як теж біженець, в принципі, да? Коли я бачу, що людина хоче ставитись до мене як до брата, до сестри, це просто я їхні. Це можливість показати любов Божу дуже-дуже яскраво. І люди захочуть, якщо ми будемо церквою, вони захочуть просто бути, стати посадом Ісуса, стати частиною цих ком'юніті і показатися іншим. Я дякую, являю. Я думаю, що найбільший виклик для нас зараз, як ми можемо їм по-справжньому служити без таємного плану. Ну, через те, що люди, особливо молоде покоління, вони є дуже чутливі до таких речей. І вони тримають ніс по повітру. Якщо вони тільки відчувають, що там щось є, якась ідея за тим, я тобі роблю це тому що. І там ти робиш перелік, вони звідти тікають. Так. Якщо ми справді зможемо показати їм, от на нашому досвіді в молодь місці, тут з Тернополя, ми прийняли дуже багато людей, багато молодих, там скейтбордисти з Маріуполя приїхали, потім приїхало багато людей з Донецької, Луганської, Запорізької,
І вони в переважній більшості, ну, в, скажімо так, вони були досить далеко від того, що вони були послідовниками Ісуса Христа. Але їх просто ми змогли обійняти таким, як вони є. Через те, що ми з самого початку бачили, якщо ми зараз почнемо їх там прокачувати і казати, що ось так ви маєте робити там то-то. Ні, ми просто біля воріт поставили велику пластикову банку, куди вони можуть кидати бички від сигарет. І через те, що це було не на часі. Але коли ти можеш цій людині послужити по-справжньому, вона твоя. Вона твоя. І я завжди кажу, що якщо Бог проводить когось в наше життя, ми не можемо міняти. Дух Святий може міняти. Так. І якщо він порахує, що він може використати нас в житті, ця людина, на цей якийсь певний період життя, ми це маємо сприймати як привілею. Так. І тому зараз те, що відбувається, це є просто унікальна можливість для тіла Христового, для всіх, щоб ми могли показати любов Ісуса Христа і прийняти людей. Чудово. Мені здається, ми настільки добре цю тему відкрили, настільки класно поспілкувались, бо і відчуваємо єдність в цьому. Так, однозначно. Слава Богу за можливість поширити цю єдність зараз. І питаю, ми просто потребуємо зараз, мені здається, як всі разом молитись, думати, як, що робити далі. Ми одні не можемо, але разом з нашим життєвим досвідом, з нашим розумінням писання, різними зв'язками. Тобто це йде хороший час вчитися і бути тим, ким Бог нас покликав бути. Так. Да? Ну і, звичайно, користуючись нагодою, сказати, що якщо ви так само думаєте, якщо ви так само розумієте, приєднуйтесь через те, що тільки в тому, якщо ми будемо об'єднувати однодумців, людей, які дійсно бачать, що оце якраз Бог зараз робить в даний момент, знову ж таки, маючи Духа Святого, ми маємо цю привілею бачити далі, розуміти глибше, бути водимі їм. І тому, ну, давайте будемо об'єднуватись. Це буде саме краще. А якщо не згодні, все одно треба, ну, давайте нам про це знати. Якщо є моменти, в яких ми, можливо, помиляємось. Однозначно. Це завжди відкриті, тому що навіть коли ми не праві, це можливість для співпраці. Тому що ви можете бути сильнішими в цьому. Так? Однозначно. Тому... Ми збагачуємо один одного таким чином. Супер. Класно. Тоді слава Богу за це спілкування. Дякуємо. Дякую за запрошення. Всі думки ми готові прочитати. Ми готові відкриті до спілкування. Послання на ваш аккаунт, там, не знаю, в Фейсбуці чи десь так, можна? Звичайно. В описі є контакт Олександра. Так. Є наші контакти, тому ми відкриті до спілкування. І нехай Бог благословить вас. Дасть вам сили в цей час і просто працює в вас і через вас. До наступного випуску. Пока. Пока. Ви слухали подкаст про учнівство як спосіб життя і церкву щоденно як ком'юніті 24/7.